Минулий тиждень був гарячим для правоохоронців на Поліссі. Кілька масових сутичок зі старателями і щонайменше троє спецпризначенців у лікарні. У нас дуже тяжкий був тиждень, важкий тиждень. От, почався з понеділка. Перша сутичка була в СМТ Кльосів Сарнінського району, масові заворушення. Значить, нами встановлені основні організатори, а також є інформація, що вони діяли по вказівці. Окреме місцеве населення вважає, що прийшов час нас бороти, як виконавчу владу, і безпосередньо придані сили. І вже сьогодні речниця СБУ на Рівненщині заявила про те, що оперативники затримали одного з агітаторів неіснуючої Поліської Народної Республіки. У листівках старателів-нелегалів закликали брати до рук зброю і воювати за Поліську Республіку зі столицею в Дубровиці. В листівках, які зловмисник розповсюджував на території північних районів Рівненської області, були заклики до повалення української державності, створення псевдореспубліки, так називаємо Поліської Народної Республіки, а також заклики до масових заворушень. Зокрема, говорилося про те, що наша область багата на бурштин та ліси, ми можемо бути повністю незалежні від київської влади, навіщо годувати Київ, а також давайте будемо організовуватись у військові воєнізовані формування та здобувати свою незалежність. Не знижує градус напруги на Поліссі і те, що мало не кожне затримання старателів перетворюється на справжню спецоперацію і завершується стріляниною чи штовханиною між місцевими мешканцями і правоохоронцями. Найсумніше в цій історії те, що агітатор у Поліської Республіки, який закликав перетворити північ Рівненщини на ще одну зону АТО, світить щонайбільше умовний термін. Але тішить той факт, що виявлений сепаратист охоче дає покази слідчим у сірій будівлі на Відінській. А значить, опинитися за ґратами можуть ті, хто напоумив 30-річного рівнянина розпалювати громадянську війну на Поліссі. Дмитро Леонтіюк та Роман Мельничук. Новини Рівного.